Екс очільник Каталонії Карлес Пучдемон завжди виступав за єдність Іспанії. Таку неочікувану заяву він зробив в інтерв'ю німецькій газеті Die Welt. Пучдемон повідомив, що готовий розглянути різні шляхи виходу Каталонії з кризи, у тому числі і в складі Іспанії. А в ситуації в регіоні звинуватив центральну владу. Мовляв, анулювати статус автономії. Уряди Мадрида та Барселони домовилися ще 2010 року.